Одеський чорноморець підписав 33-річного українського воротаря Андрія Федоренка. Про це повідомляють інтернет-ресурси, але у клубі інформацію офіційно поки що не підтвердили. Раніше голкіпер виступав у білоруському Крумкачі, який тренував наставник моряків Олег Дулуб. Також новачок захищав кольори ярославського Шинника, румунського Чахлаула та казахстанського Антирау. Підсилити одеситів може й темношкірий нападник. За інформацією таблоїдів, форвард також раніше грав у чемпіонаті Румунії. Цих футболістів начебто помітили у товариському матчі з молдавським «Динамо Авто». А от новий головний тренер Олег Дулуб розмірковує над відставкою. Можливо, через звільнення його помічника Олександра Грановського. Остаточне рішення білоруський тренер прийматиме після матчу з київським «Динамо» у неділю та зустрічі з президентом клубу Леонідом Клімовим наступного тижня.